Житель Оріхова Едуард мешкає в Черемушках. Каже, це найбільш обстрілюваний мікрорайон міста. За словами чоловіка, кожен другий будинок тут зруйновано. Води та газу немає, електропостачання в районі є частково. Ми, скоріше, звикли, щоб сказати, опасно або страшно. У нас прильоти кожен день. Нікуди. Молюся. Ну, да, громко, ну. У мене бомбоубіжища нету, нікуди я не бігу. Я навіть не реагую, як стріляють. Я знаю, де наші, де рашисти, де що. Ми бачили все. І безпілотники, і горячі ці самоліти, і снаряди. Дуже страшно, коли летить, зригається земля. У нас взагалі на посілку, на оце всьому, 6 чоловік. В трьохетажки два, ну одну паралізувало. Так було. І в общежитті Едік, і ми з Катєю вдвох. На подвір'я Ірини Кучеренко влучила міна. В їхньому будинку вибило вікна. Найбільше пошкодило гараж. Це яма була, ми її засипаємо. Оце спасительна стовж. Отут усе розбито і два затворили. Ну нічого, коли попало, ми рукаємо. Живі, з днем рождення. Ми другий раз родилися, стекла повилітали, доні. Двері були. Все ми зробили разом, бачите? Люди зараз дружні. Нікуди ми не збираємося не їхати. Хоч буває дуже страшно. Все одно. А це пані Тетяна. Разом із чоловіком та свекрухою жінка мешкає у селі Преображенка, що поблизу Оріхова. Розповідає, по населеному пункту окупанти гатять чи не щодня. Багато труднощів психологічного характеру, у нас і фізичного. Вода є, колодязь є, їсти є що. За дітей переживаємо, майбутнього ж. Багато ж бачили, скільки хат розбитих і тут, і в Оріхові. У нас вікна побиті, ми заділи, криша побита, заділили теж. Виживаємо. Свекруха в мене на руках 87 років, лежача. Так би може поїхати. Преображенській громаді нині близько 2500 людей. До повномасштабної війни мешкало 5500, розповіла секретар громади Наталія Осіпова. Каже, виживають завдяки допомозі волонтерів, які привозять продукти харчування та медикаменти. Надали допомогу. Набори харчові, вони складаються з нехитрих речей. Це крупи, це консерви, м'ясні рибні, також картопля. Зараз весна, люди можуть не тільки щось приготувати собі, але щось можуть ще і посадити. Ми ж надіємось на перемогу і надіємось на урожай. Олена Лисенко, Артем Герасимов, Суспільне, новини Запоріжжя.